Марка, Святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо. Того часу приступили до Ісуса учні, як Він зостався на самоті, і запитали, що означали притчі. І Він сказав їм: «Вам дана тайна Царства Божого тим же, що осторонь усе дається у притчах, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли, щоб, бува, не навернулись, і щоб їм не простилось». І сказав їм: «Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти усі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється слово, коли почують слово, сатана зараз же приходить і бере геть посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті, це ті, що, почувши слово, зараз же з радістю його приймають, але не маючи у собі коріння і стійкості, вони згодом, коли настає утиск або переслідування за слово, негайно зневірюються. Ще інші посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти цього світу, принада багатства і жадоба інших речей увиходять і заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добрій землі, це ті, які чують слово, його приймають і приносять плід, хто у 30, хто у 60, хто у 100 разів більше. І говорив їм: хіба не вносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, і не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не стало б явним, ані немає нічого тайного, що не вийшло б наявне. Хто має вуха слухати, хай слухає. Слава тобі, Господи, слава тобі. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні Ісус пояснює своїм учням притчу про сіяча, який сіє. Учні не зрозуміли притчі. Взагалі, дуже часто вони не розуміли свого учителя. І Ісус, бачачи це нерозуміння, старається їм постійно говорити і пояснювати. Але одночасно, бачачи їхнє нерозуміння, Він немовби заохочує їх: вам дана тайна Царства Божого. Тобто ви бачите те, що інші не бачать. Я говорю в притчах, бо ті люди, які не раз чують ці притчі, їх не розуміють, хоча цими самими людьми є і також апостоли. Але присутність біля Ісуса, Його очі, Його слово, Його сутність поступово відкриває в їхніх серцях і душах, в їхньому розумі тайни Божого Царства. Повнота відкриття тайни Божого Царства відбудеться тоді, коли на них зійде Святий Дух. Саме тоді вони отримують оцю силу з висоти, зодягнуться у цю силу, щоб голосити і проповідувати Слово Боже, жити ним, відчувати і розуміти Його. Сьогодні Ісус при кінці пояснення притчі про сіяча каже дуже цікаві слова: немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що не вийшло б наяв. Іншими словами, оці тайни Божі, Царства Божого, сьогодні для багатьох людей вони немовби приховані. Приховані не тому, що Бог ховає, ні, тому що людина ховається від Бога. Саме так, як зробив Адам з Євою ще тоді, коли згрішили. І сьогодні дуже часто у нашому житті ми маємо дуже подібні ситуації незнання. Ми не знаємо, як жити. Ми не знаємо, який крок зробити. Ми не знаємо, як поступати. Нас постійно точать різноманітні сумніви і гризоти, як жити і куди йти. Ми постійно відчуваємо цей страх і непевність щодо майбутнього. Особливо
Ця непевність і жаль з'являється тоді, коли помирають наші рідні. Ми не знаємо, що далі. Ми відчуваємо певну пустку і біль. Але Господь сьогодні каже, немає бо нічого схованого, що не стало б явним. Сьогодні життя вічне, можливо, для нас приховане. Для нас до кінця не зрозуміле. Участь наших рідних, які відійшли від нас, також прихована від нас. Але вона стане явною. Вже тепер Господь у Євангелії дуже чітко говорить, що зерно, Його Слово, посіяне на добрій землі, тобто в душах людей, які чують Слово, його приймають, приносять плід. Хто у 30, у 60 і хто у 100 разів більше. Людина, яка приймає Слово Боже, приносить плід у своєму житті. І з цим плодом приходить до Господа. Звичайно, що у кожного плід є свій. У когось він маленький, у когось більший. Але він є. Ми молимось не раз за наших померлих і не завжди розуміємо, що означає ця молитва. Ми молимось, власне, за наших імена, за тих, кого ми любимо. Ми молимось за них, щоб нашою молитвою не мов би доповнити той брак плоду, їхнього плоду життя. Немає бо нічого схованого, що не стало б явним. Живімо наше життя так, щоб плоди наші, віри, надії, любові, щоб ці плоди, які зараз сховані перед очима людськими, але є видимими перед Божими, у свій час стали видимими для усіх. Щоб з цими плодами ми прийшли до Господа і подякували Йому за Його Слово, яке Він щедро сіє у наші серця і душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!